Цієї зими за станом доріг в Одеській області будуть доглядати аж 9 підрядчиків. На їх плечах лежить відповідальність за організацію безперебійного руху транспорту у холодну пору. Станом на сьогодні налічується 370 одиниць спеціальної техніки, але 75 із них потребують хоч і не капітального, але ремонту. Ще одна, не менш значна проблема – розподіл цієї техніки по районам. У деяких 80 одиниць, а у інших лише 5. Правда, у разі форс-мажору на поміч готові прийти військові та залізнодоріжники. Але на думку губернатора Максима Степанова, цього можна і уникнути, розробивши правильний алгоритм дій. До 1 листопада цей алгоритм з кожним відповідальним, кожним задіяним в цій ланці, повна координація з відповідними службами і департаментом охорони здоров'я, і з Національною поліцією, і з відповідними решта службами. Тобто там нічого складного в цьому не існує. Просто не існує. Треба, щоб будь-яка людина, яка візьме цей алгоритм, вона чітко розуміла, хто куди повинен йти і що він повинен робити. Крім цього, ще до настання холодів планується все ж таки покласти край нелегальним перевезенням. Адже якщо в негоду автостанції закриті, то бажаючих підзаробити немало, а це чималий ризик. Хоча зробити це буде непросто, через брак кадрів у автодорі. Від доріг до фонду соціального страхування. Виплати проводяться по графіку, а нова система, де вони прив'язані не до якогось конкретного відділення, а до самої людини, вже впроваджується. Тільки за серпень-вересень управлінням здійснено страхових виплат потерпілим та членам сімей, які постраждали на виробництві, на суму 12 мільйонів, а з початку року 84 мільйони гривень. Витрати з виплат всіх цих видів допомоги за рахунок коштів фонду за період серпень-вересень склали 80 мільйонів, а з початку року майже 332 мільйони гривень. Рівно місяць тому в Одесі сталася страшна трагедія – пожежа в дитячому таборі «Вікторія», яка забрала життя 3 дітей. Спочатку за розслідування взялись дуже серйозно, і навіть проводились різного роду звіти про його хід. Ось тільки зараз все поступово зводиться на нівець, адже нових фактів майже нема. Максим Степанов наполягає, що він не слідчий, тому йому важко судити, наскільки успішно проходить слідство. Але, на його думку, спеціальна комісія винесе свій вердикт, як і було обіцяно, протягом місяця. Я думаю, что на этой неделе Александр Дмитриевич Терещук, который возглавляет эту комиссию, проведет очередное заседание. Предъявлены подозрения экс-вице-мэру города Одессы. Я думаю, сейчас мы уже выйдем на окончание экспертиз, которые проводились. Так що будемо сподіватися, що всі намічені плани все ж отримають своє логічне завершення, у тому числі і з розслідуванням трагедії в Вікторії.